Доброго дня всім. Мене звати Андрій Приходько. Я керуючий партнер юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні хотілося б проговорити про наступне. Це стадія кримінального процесу з моменту затримання вас, обрання щодо вас запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, внесення застави і в кінці робота адвокатів як наслідок, ліквідація цих негативних наслідків, звільнення вас з під варти і повернення застави. Як все починається? Зазвичай особу затримують в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу. Слідчий, відповідно до цієї статті, має право затримати будь-яку особу, яку підозрюють у вчиненні злочину, яку застали відразу після вчинення злочину, або знаки на тілі, або інші докази дають підстави вважати, що ця особа вчинила певний злочин. Тоді у слідчого виникає право на 72 години вас затримати для прийняття процесуального рішення. Конкретно на нашому прикладі, про який я буду говорити трошки згодом, так, наших підозрюваних всіх було 26 обшуків, і під час цих обшуків одночасно затримали 7 осіб. Тобто прийшли слідчі з ухвалами до людей на квартири, на обшуки, і під час проведення обшуків в порядку 208 статті затримали 7 фігурантів кримінальної справи. Чи правомірно діяли? Так, правомірно. Чи мали на це право? Мали. Що відбувається далі? Після того, як вас затримали на 72 години, вас везуть до офісу правоохоронного органу, це може бути там СБУ, податкова міліція, національна поліція, або до прокурора, в прокуратуру місцеву там чи регіональну, немає значення. В цілому до правоохоронного органу. Для чого вас туди везуть? Для того, щоб в подальшому вручити вам повідомлення про підозру. Що таке повідомлення про підозру? Повідомлення про підозру – це процесуальне рішення, процесуальний документ, після вручення якого вам ви ставите там підпис, і ви набуваєте з моменту, коли вам його вручили, ви поставили підпис, і набуваєте статус підозрюваного. До підозрюваного в подальшому може бути застосовано будь-який із перелічених кримінально-процесуальним кодексом запобіжних заходів. Який момент от на цьому етапі дуже важливий, про який варто завжди пам'ятати і не забувати. Правоохоронні органи, вони планують свою дію, і вони вже, коли їдуть до вас на обшук на самому початку, вони вже знають, що, скоріш за все, вони вас будуть затримувати і повідомлювати вам про підозру. Тому, зазвичай, в таких слідчих є ручні адвокати з Центру надання безоплатної правової допомоги. Це ті адвокати, які співпрацюють з правоохоронними органами і завжди готові супроводити їхню діяльність. Що виходить фактично? Да? Коли вас затримали, привезли до правоохоронного органу в офіс їхній, там вже чекає адвокат. Або чекає, або вже під'їжджає. І коли він вже під'їжджає, ви, перебуваючи в такому емоційному стресі, маючи певний страх, починаєте підписувати ті документи, які вам дає слідчий. А адвокат, який їхній, да, говорить вам про те, що жодного ризику, жодного загрози немає, підписуйте документи, все буде нормально. Що ж відбувається насправді? Буде чи не буде нормально, адвокат на цьому етапі він не знає. Чому? Тому що він фактично навіть не читав ту підозру, яку вам вручали, і точно він не націлений захищати ваші інтереси по даній кримінальній справі. Тому що, як показує практика, в подальшому в справу вступають приватні адвокати, яких особа наймає, і ті адвокати, які були на початкових стадіях, вони просто йдуть зі справи. Тому тут порада слідуюча. У вас завжди повинен бути в телефонній книзі під рукою номер адвоката, приватного адвоката, який 100% буде діяти в ваших інтересах і який по вашому дзвінку прибуде на ці слідчі дії. А ви повинні, коли вас затримують, відразу заявити клопотання про те, щоб до справи залучили виключно того адвоката, який є вашим, і що від безплатного адвоката ви відмовляєтесь. Це дуже важливо, і кожен про це повинен пам'ятати. Якщо ж так сталося, що вас вже затримали,
і готується клопотання про обрання запобіжного заходу, ви маєте право на дзвінок, зв'язатися з родичами, використати це право, зв'яжіться з ними і попросіть, щоб вам, якщо у вас так склалося, що у вас не було номеру адвоката, нехай вони такого адвоката вам підберуть, і він прибуде до вас на всі слідчі дії. Ви маєте в будь-який момент після вручення підозри право на приватну бесіду з адвокатом, яка не може бути обмежена в часі і не може бути обмежена локально. Тобто адвокат в будь-який, після того, як ви підписали підозру, ви маєте право на адвоката в будь-який момент і в будь-якому місці. Це дуже важливо, тому що особа в такому моменті перебуває в статусі стресу емоційного і зазвичай може або сказати щось не те, або підписати щось не те. І що ж відбувається далі? От в рамках оцих 72 годин, про які я сказав, вас забирають з ізолятору тимчасового тримання, який тут у нас в Києві знаходиться на Подолі, і везуть до того суду, який буде обирати запобіжний захід. Як показує практика, в 80-90% суд задовільнить клопотання прокурора, а прокурори завжди просять найсуворішу міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і суд частіше всього задовільняє таке клопотання. Тобто з великою вірогідністю беруть до вас запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Що тут важливо? Тут важливо, що завжди, коли обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, суд визначає альтернативну суму застави. Тобто, якщо навіть вас будуть отримувати під вартою, в будь-який момент маєте право внести заставу, яка визначена судом, і це є невід'ємною складовою того, що вас звільнять з тримання під вартою. Тримання під вартою в Києві відбувається в слідчому ізоляторі тимчасового тримання, який перебуває на Лук'янівці, хто знає, вулиця Дігтярівська, умови там не найкращі. Тому, якщо вже так сталося, що ви туди потрапили, знову ж таки, пам'ятайте, що краще, щоб адвокат захищав ваші інтереси до того, як обрали вам міру запобіжного заходу, а не вже після того. Тому що після того міру запобіжного заходу можна змінити лише через 30 днів. Тобто, якщо вже вам його обрали, то 30 днів ви 100% будете пробувати в ізоляторі тимчасового тримання. Якщо деякі адвокати кажуть, що можна подати апеляцію, так от по практиці судів міста Києва апеляція відбудеться не раніше, ніж через 2 місяці. Тобто подання апеляції фактично не допомагає вам. Ви весь оцей період, 2 місяці все одно будете перебувати в ізоляторі тимчасового тримання. Якщо склалося так, що ви все ж таки туди попали, і суд визначив вам заставу як альтернативний захід, запобіжний захід, є слідуюча проблема. В чому вона заключається? В тому, як правильно цю заставу внести. Чому? Тому що будь-який банк, застава вноситься грошовими коштами через банківську установу на рахунок державного казначейства. І якщо просто особа приходить з грошима до банку і намагається ці гроші внести на цей рахунок, банк як суб'єкт фінансового моніторингу запросить вас усі необхідні документи, які підтверджують походження коштів. Якщо ви не будете до цього готові і не зможете підтвердити, де ви ці кошти взяли, то з великою вірогідністю ви ці кошти внести не зможете. І як наслідок, застава не буде не внесена і особа буде перебувати в ізоляторі тимчасового тримання. Якщо склалось так, що у вас вийшло і ви внесли цей альтернативну міру запобіжного заходу у вигляді застави, то це ще не означає, що ви відразу звільняєтеся. Потрібно виконати ряд формальних процедур. В чому це виражається? Внесені кошти на рахунок, в результаті їх внесення, так, ви отримуєте квитанцію, але кошти ці повинні потрапити на казначейський рахунок, і в судовій адміністрації ви повинні взяти довідку про те, що ці кошти дійсно знаходяться вже на казначейському рахунку. І тільки з цією довідкою, з оригіналом платіжки, ви їдете в ізолятор тимчасового тримання, і там ці документи передаєте. Потім підтвердження повинно надійти з судової адміністрації, і тільки після цього особа звільняється.
Якщо це робити самостійно, і особа це робить вперше, я з великою гарантією допускаю, що у вас це або не получиться, або ця процедура займе там мінімум 4-5 днів. Тому, знову ж таки, рекомендація. Звертайтеся до тих адвокатів, які це вміють робити, які знають, як це правильно робити. Це, як мінімум, зекономить вам певний час, і особа вийде там з СІЗО там на другий день вже перебування. Наступний етап. Якщо так сталося, що ви внесли заставу і особа вже вийшла з СІЗО, наступним кроком, який повинен бути вжитий, це повернення цієї застави. Тут саме цікаве. Чому? Тому що кодекс про це прямо не пише, але судова практика склалася так, що слідчі судді вважають, що застава не має строків свого застосування. Що це значить? Більшість суддів вважають, що якщо ви внесли заставу, то ця застава гарантує те, що ви будете дотримуватись своїх обов'язків як підозрюваний аж до того моменту, поки не буде вирішена справа по суті. Тобто, поки не буде вона або закрита, або не буде обвинувальний висновок. Як показує наша практика, справи можуть тривати роками, тому забрати заставу майже нереально. Весь період цього досудового розслідування, там рік, два, три, ваші кошти будуть перебувати на казначейському рахунку. Що ж робити тут? Я вже раніше говорив, є два підходи, як цю заставу повернути. Перший підхід це такі лайфхаки адвокатські, так? Коли в процесі продовження обов'язків або продовження запобіжного заходу адвокати заявляють відводи суддям, роблять так звані адвокатські каруселі, коли відводиться суддя за суддею, і за рахунок оцих відводів втрачається час, який відведений на обрання запобіжного заходу. І запобіжний захід не обирається. Але суди проти такого механізму, вони настроєні негативно і зазвичай намагаються йому опиратися. Якщо ж такий механізм не дав результату, да, то є другий механізм, який з точки зору судів є єдиним на даний момент в Україні. Це зміна запобіжного заходу у вигляді застави на інший запобіжний захід у вигляді тримання домашнього арешту або особистого зобов'язання. На конкретному прикладі, буквально на минулому тижні, адвокати моєї юридичної компанії змінили запобіжний захід у вигляді застави. Спочатку застава була 1,5 мільйона гривень. Пізніше ми її зменшили до 1,2 мільйона, і от на минулому тижні ми цю заставу нашому клієнту повернули, змінивши запобіжний захід тримання під вартою на особисте зобов'язання. Як ми цього досягли? Досягли, тому що чітко розуміємо, які ризики прокурор повинен довести. Прокурор повинен довести, перш за все, обґрунтованість підозри, друге, наявність ризиків, передбачених 177 статтею Кримінально-процесуального кодексу, і довести те, що цей запобіжний захід є дієвим і більш м'який запобіжний захід застосований не повинен бути. Якщо взяти в аналізі ці всі фактори, про які я сказав, про них прямо пише Кримінально-процесуальний кодекс, і підкріпити їх доказами, то вірогідність перемоги в даному суді, як показує практика, більше 90%. І як результат, ваші права захищені, ви не перебуваєте в СІЗО і ваші кошти повернуті. І наступний крок – це вже вирішення справи по суті, тобто її закриття або захист під час судового розгляду з подальшим отриманням виправдовального вироку або звільненням вас від кримінальної відповідальності. Тому, якщо склалась така ситуація, що вам потрібна професійна адвокатська допомога саме в кримінальних справах, рекомендую, запишіть телефони моєї компанії, нехай вони знаходяться у вас в телефоні, тому що ніхто ніколи не знає, до кого прийде обшук, кого коли затримують, а телефони адвоката, надійного адвоката, повинні бути в вашому телефоні. Тому я рекомендую, запишіть його, і якщо вдруг складуться так обставини, що вам буде потрібна наша допомога, набирайте в будь-який час, ми завжди напоготові допомогти вам. Дякую за увагу.